ні, ми довго так чекаємо. Свята йдуть на наш поріг, колядників всі радо зустрічають. І так завжди, із року в рік. А з колядкою прийде до нас казка різдвяних снів. І засяє в небі яскраво зірка святкових днів. Тож не сумуй, а чекай благодаті, яку зійшла Господь з небес. В різдвяні дні повсюди, в кожній хаті, на всіх чекає багато чудес. Загоряється зоря, вісниця неземного дива, і серце щедро наповня чаша радості і миру. Діва сина в Вифлеємі сьогодні рождає, і мир, спокій і надію на світ посилає. Душа надією палає, любов'ю повниться усе, а Бог, народжений на сіні, спасіння світові несе. Oh.
то перша причина, промінь світла у пітьмі, то берегиня, що своїм крилом оберігає всіх нас. У колискових піснях, у мальвах біля отчого дому приходить до нас образ берегині дому, матері, Божої матері, яка зростила світові дитину в ім'я життя на землі. У світі зла, гріха, спокус, що освітило людям ясла, де був народжений Ісус. Тоді, покликані зорею, відкривши справу, геть усі до Сина Божого в Юдею, йшли до Бога мудреці, несли багаті подарунки, а в серці мрії золоті. Минуть літа, і порятунку усі шукатимуть в Христі. Тепер Спасителю принести спішу хвалу сердечну я, а Він розп'ятий і воскреслий над світом зіркою сія. Дай Боже, втречі сладі.
О Боже, любий, яка краса! Яскраво місяць в висотах сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталося? Ти став в просторі, порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля стригнула, на мить завмерла від цих чудес. Пташки й дерева вісну проснулись, земля приймає гостей з небес. Побачив Бог Творець, що люди, його улюблені створіння, стали дуже нещасними на землі. А сталася така біда тому, що люди забули Божі заповіді і погрузли в гріхах. Вони стали брехливими, жадібними, злими. І вирішив Творець послати до людства свого Сина Ісуса Христа. Звелів йому стати всім людям спасителем і навчити людей жити в добрі, любові один до одного. Дякую.
обідом біженим панам на всім столі. Будьмо здорові, будьмо здорові, будьмо здорові. Різдвяна стелиться дорога у рідні батьківські краї. Вклякнем врочисто край порога святковим сяєві зорі. Різдвом наповнила світлиця, діду пшеничні калачі. Стаємо щиро помолитися в сердечнім таїнстві душі. Let's go.
Тобі подарувати. Може срібло, може злато, смирну, ладан, перли, рожі. Що тобі принести, Боже? Пісню гарно заспівати. Що тобі подарувати? Та не маємо срібла, злата. На скарби ми небагаті. На снігу немає квітів. Пісню скласти треба вміти. Серце лиш віддати в силі. Ти прийми наш дар, Месія.
Yeah.
Чи не вонка, ми улетіло